Бажаю здоров'я, шановні українці. Готуємося вже зараз до дипломатичних подій наступного тижня. Має бути дуже активно, починаючи з понеділка. Євросоюз підтвердив готовність відкрити перший кластер. Це дає новий рух нашим перемовинам про вступ України в Європейський Союз. Ми зробили абсолютно все для цього прогресу. Я вдячний усім, хто допомагав. І усім, хто працює на нашу державу. Україна готова до відкриття 6 кластерів. Ми розраховуємо, що цього літа ми зможемо досягти більше результатів для нашої інтеграції в Європейський Союз. Принаймні, з нашого боку, не буде жодних затягувань. І важливо, дуже важливо, щоб партнери теж відчували повне значення цього процесу. Ми чуємо від багатьох лідерів, що не тільки Європа потрібна Україні, але й Україна потрібна Європі. Це правда. І враховуючи довготривалі наміри Росії, те, що зараз російські бази будуються поблизу Європи, вже навіть там, де військових баз не було у радянський час, це точно свідчить, що без України, без наших спроможностей і нашого досвіду Європі може бути надзвичайно складно. Треба все це брати до уваги. Безпекові виклики від Росії не на рік і не на 5 років. Росія обрала довготривалу антиєвропейську, антидемократичну стратегію. І під неї будує свою політику. Нічого іншого з Москви не чутно. Хіба що вони намагаються підкупити тих чи інших політиків тими чи іншими вигодами. Але не заради миру, а заради того, щоб ці політики просто продали Росії інтереси своїх націй та спільні інтереси Європи. Зрештою, вони програють, як Орбан, але багато хто все одно намагається подружитись з путінськими гаманцями і заплющують очі на те, що відбувається реально. Я хочу подякувати усім тим, хто все ж таки бореться за свої народи і за інтереси Європи, і за безпеку в Європі, безпеку з Україною. Персонально зараз я хочу подякувати президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та президенту Євроради Антоніо Кошті за спільну роботу і всім європейським лідерам, кожному і кожній, хто ухвалює сильні та справедливі рішення. Вітаю також і Молдову з цим прогресом. Україна і Молдова разом долають цю відстань до повноцінного вступу в Європейський Союз. Серед усіх європейських націй, які вже приєднались до Європейського Союзу, чи які бачать для себе таку перспективу, саме Україна віддає заради Європи найбільше. Ми не просто робимо внутрішні реформи і не просто проходимо через трансформацію. Ми воюємо за свою державу, за свою незалежність і за своє право самостійно обирати для себе шлях і бути Європою. І це наше право одночасно і право кожного народу, нашого регіону. Ми воюємо за свою та їхню свободу, за Європу для себе та для них. І для Балтійських держав, і для Польщі, і для Угорщини та Словаччини, для Румунії та Молдови, для народів Кавказу. Саме тому доля Європи вирішується тут, вирішується в Україні. У цій війні і у тому, як ця війна завершиться. І чи будуть у Росії після цієї війни ще сили і бажання посягати на життя України та інших сусідів, на всю нашу Європу. Саме тому ми маємо завершити цю війну достойно і з гарантованою безпекою, і про це ми будемо говорити з партнерами в рамках самітів Групи 7 у Франції та згодом на саміті Євроради і в Анкарі на саміті НАТО. Перемовини та зустрічі в Європі цими тижнями мають бути не пустими. Ми наповнюємо їх змістом, очікуємо змісту від партнерів. Політичний прогрес у нашій взаємодії, зокрема у форматі «Drone Deals», нові санкції проти Росії, нова підтримка для України, передусім підтримка ППО та нашої далекобійності. Ми доводимо, що українська далекобійність має вирішальне значення зараз у мідл-страйках на всю глибину тимчасово окупованої території і в діп-страйках проти російських нафтових об'єктів та воєнних
підприємств. Були цієї доби хороші влучання у Служби безпеки України у тимчасово окупованому нашому Криму і у нашої армії по території самої Росії у Волгоградському та Краснодарському регіонах саме проти нафтових об'єктів. Червень-липень повинні бути результативними для України та для всієї нашої Європи. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Дякую нашим воїнам за влучність, за силу на позиціях. Слава Україні!